Ось вона, Поліська кукушка. Саме так місцеві називають поїздок, що сполучає 100 кілометрів глухого і болотистого Полісся від Зарічного до Антонівки на Володимиреччині. Нині єдиний робочий локомотив в депо. Ти машиністам позначив, поїхав? То зразу хай може туди. Не, виїжджайте, будемо просто. Поспалимо солярку, нам за солярку так б'ють, що... Солярка нема. І так вже 5 днів поспіль в депо отримали телеграму «Не їхати». Реальну небезпеку помітив один з машиністів. Там от зараз всі путейці їдуть, хто лісовозами, хто маршрутками, всі їдуть туди. Вчора робили цілий день, сьогодні буде цілий день робити. Вам на місці треба зняти вже. Можете його зняти, щоб поїзд не поїхав. 7 годин ранку поїзд не поїхав. Підмита колія. Якби тоді поїзд їхав трішки швидше, могло статися непоправне. Це так по всій ускакаляється. Чи тільки Володимирець тут? Володимирець на Жовкині, на 17 кілометрі, на 10-му, на 9-му. Ось тут була яма, під саму колію була підбита. Десь 4 метри була вниз, такий обрив. Це все не наслідки теракту і навіть не зона АТО. Ось так на мирному Полісі виглядає вузькоколійка. Старателі підкопали залізничну колію, аби протягнути пожежний рукав від мотопомпи. Миють бурштин тут вночі, а вдень копають, навіть не ховаючись від камери. Та як, ганяють зараз чи ні? Хто? Ну так, а хто? Ну там 52-й райділ. Ніхто не хто тут не ганяє. Тут ж все проплачено, хто кого буде ганяти? Тобто так, як і раніше за білет, да, роблять? Так, все проплачено, миє де хоч. Ось і тут було проплачено, де ми. А скільки білет? Що? Скільки зараз білет? Зараз я чесно не скажу тобі так, не знаю. П'ятий день поспіль тривають відновлювальні роботи. Закопувати ями і лунки від мотопомп тут вже другий рік, як звичне діло. Але лише зараз старателі підійшли так близько до залізничного полотна. Серед білого дня мили і дзвонили тоді в міліцію. Вони вже гнали, що їдуть, то вбрали і все. Приїхали, подивилися, нема нічого. У нас людей. На глухому Полісі кукушка заледве не єдиний доступний транспорт для жителів віддалених сіл. На поїзді діти цілими класами дістаються до школи. Селяни щораз активніше протестують проти намірів львівської залізниці закрити збитковий маршрут. Краєзнавці наполягають на туристичній привабливості маршруту. От тільки старателям байдуже. Минулого року тут все розкопали, а потім вже копати немає, значить що, почали запускати помпи. Бо тому що на глибині, може, там ще більше жалізи цього янтра лежать, і ото вони розмили колію, розмили. Вже перетестовані з міліціонерів поліцейських мирно покурюють біля райвідділку у Володимирці. Ну, де колію підтримує, не знаю, де економіше знає. Зараз поїдемо, значить, туди. Ну, то давайте їдьте. Їдемо. Там просто машина ваша поїхала в ту сторону, ну, якось абсолютно, ну, навіть уваги не звертають. Там вздовж дороги стоїть дуже велика кількість автомобілів. Помічати старателів, які посеред білого дня сотнями, якщо не тисячами, видобувають сонячний камінь серед місцевих правоохоронців, вочевидь, не прийнято. Проблеми тих, хто видобуває бурштин мотопомпами, вирішують високі покровителі і за великі гроші. Старателів з лопатами мізерними штрафами просто не злякати. Пікнік, 7-й ранок. Мені кажеться, город. Народні обранці ані легалізувати видобуток сонячного каменю, ані посилювати відповідальність за нелегальний промисел не поспішають. Вочевидь, про повільне, але впевнене перетворення Полісся на пустелю мало хто задумується. Селяни виживають як можуть, а чиновники женуться за швидкою наживою. Ми всі органи прокуратура, поліція, всі повідомлені. Працюють над цим питанням. Ну, я чесно говоря, вам скажу, як правоохоронні органи тут не працюють, я вам скажу чесно. Вони не виїжджають на ці місця, скільки от повідомляли. Ну, я вам говорю, що райвідділ не приймає ніяких мір. Тому що тут воно так запутано, я чесно кажу, запутано все. Ілі хто-то контролює, кришує і все прочее. Ви згідні? Дмитро Леонтів, спеціально для новин Рівного.